сам Элен Эстель Валентина. Да. Я за все благодарна, за все, что было. Это дорогого стоит, правда. Я помню первый кастинг и помню первый эфир. У шоу залишається гурт 3D. Включая даже то, когда я уже ушла. Я ходила там с всеми, общалась, ла-ла, все классно, как обычно. Ой, ждем вас. Спасибо, Зайка. До меня дошло, что я ушла где-то уже в 3 часа ночи, когда мы приехали обратно в лагерь. Ощущение, что меня там нет. Я вот как будто я с ними. Потому что я знаю все, что здесь происходит. Рада, что этот момент в моей жизни был. Это круто. Милен Паша. На сцені шоу «Х-фактор». На сцені найкращого шоу у світі. Мілен, привіт. Так і хочеться сказати з поверненням. Зізнавайся, сумувала за «Х-фактором»? Чого найбільше тобі бракувало за цей час? Дуже скучала за людьми. За людьми, за цією сценою, за роботою. За всім, правда, дуже сильно скучала. Ми теж за тобою дуже сумували, скучали, я пригадую...
Ще на першому кастингу у Харкові казала, що твоя мама, ти казала, що вона дуже велика прихильниця нашого шоу. І вона може пишатися, що ти його невід'ємна частинка. Ти назавжди з нами. Дякую тобі. Це була Мілін Паса!